напрацювавши цю технологію піара міста Чернівці на базі нашого фестивалю, у нас є така амбітна ідея перенести цю технологію на деякі інші міста. І першим таким пілотним проєктом перенесення технології буде Одеса. Коли я приїхав в Луцьк з Катериною Бабкіною на презентацію, і ми зустрілися тут з нашими друзями та літературними культурними менеджерами, то десь на брейнштормінгу у нас з'явилась така ідея, а чому б нам не спробувати цю технологію у Луцьку. Тому не виключено, що після Meridian Чернівці, Meridian Одеса з'явиться і Meridian Луцьк. Це триденна культурологічна прогулянка містом з зупинками у місцях, які репрезентують місто. Це перше. Друге, сюди приїдуть на цей умовний, поки що фантастичний, що ми маємо тільки фантазії, на цей умовний фестиваль Meridian Луцьк. Одночасно приїдуть автори «Меридіану» – Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Катерина Бабкіна, Андрій Любка, Ірина Карпа, Ігор Помиранцев, Дмитро Лазуткін. Третє – країни-учасниці. Це три країни Прибалтики – Польща, Чехія, Білорусь, Україна. Ну і четверте – це, окрім того, що поезія учасників іноземних буде перекладено українською, ми перекладемо на цьому нашому десь там майбутньому фестивалі всю українську поезію ми перекладемо польською мовою. Таким чином ми запросимо сюди активно приїжджати поляків.